Нові ціни на сміття. З вересня львів'яни очікує підвищення тарифів на послуги з вивезення побутових відходів. Для кожної компанії, яка займається вивезенням непотребу у Львові, затвердили індивідуальні ставки оплати послуг. Відтак, за вивезення однієї тони відходів містяни платитимуть від 713 до 803 гривень. Різниця в тарифах між самими перевізниками становить 5-7%.